Лише за одну добу з 7 на 8 липня випала місячна норма опадів. Тому і не дивно, що перенасичена вологою земля втратила здатність бути природнім водопоглинаючим фільтром. Дощова вода, не маючи достатнього стоку, через захарашеність, замуленість, а то й відсутність водостічних каналів, утворювала величезні озера на подвір'ях та городних ділянках мешканців підгірок. До того ж, спокійна і тиха річка Млинівка практично за один день перетворилася на бурхливий стрімкий потік. Маса води, не знаходячи місця у природному неглибокому руслі, яке більше скидається на сміттєзвалище завдяки нехлюйській господарській діяльності самих же підгірчан, підсилила і без того складну ситуацію. У результаті на ранок 8 липня від стихії у підгірках постраждало близько 400 будинків володінь. Велика вода у липні 2008 року принесла підгірчанам сотні тисяч гривень прямих збитків. Стихія мала б навчити тутешніх мешканців умінню попередити біду, адже не секрет, що левова частка відповідальності за ці збитки лягає саме на господарів, чиї землеволодіння межують з руслом Млинівки. Часткова грошова компенсація від тодішнього уряду та порівняно сухе минулорічне літо приспали пильність підгірчан, а тому сталося те, що й мало статися. Люди знову наступили на ті ж самі граблі. Ті газди, які використали природоохоронну зону берега Млинівки під город чи загатили греблю для качок та гусей, мабуть, і не замислювалися над тим, що може прийти час, коли разом із птицею доведеться плавати і самим. Знаєте, я сьогодні цілий день зустрічався з усіма мешканцями підгірок і мікрорайону Підгірки. І мало того, вчора ми ходили, і я говорив людям, що вони самі себе топлять. Топлять тому, що кожна хата, яка знаходиться в районі і прилягає до річки, завузила русла річки. Захисна зона річки, яка по Млинівці становить 25 метрів повністю при кожному домоволодінні порушена. Ми були сьогодні в таких вузьких місцях, де люди зробили ширину річки метр, максимум півтора метра, і тому мають такі результати. Сьогодні, щоб вирішити питання непідтоплення мікрорайону Підгірки і непідтоплення інших мікрорайонів міста, ми прийняли слідуючі рішення. Перш за все, нам треба покласти сьогодні шубер, де чечва впадає в Млинівку, для того, щоб при повенях ми могли не допускати в Млинівку цієї води. Вартість такого шубера невелика, і тому ми в змозі його, навіть якщо не буде цих коштів із держави, то ми в змозі за рахунок місцевого бюджету ці шубри поставити. І друге питання стоїть по тому, щоб прочистити русло річки Млинівка до таких розмірів, щоб вона могла пропускати оцю воду. Ми сьогодні переконалися в тому, що навіть такі прості заходи, які може робити кожен газда, а це траншея вздовж дороги і вздовж своїх огорож, дала би можливість, якби така система мереж з уклонами була виконана, вона би прийняла на себе дуже велику кількість води і не давала би можливості затоплювати городи, так як зараз відбувається в Підгірках. Ми домовилися, що ми почнемо чистити річку Млинівку, ми будемо зносити всі об'єкти, які розташовані в зоні захисній зоні річки, тому що навіть при приватизації земельних ділянок нікому не приватизовували ці земельні ділянки, завжди залишали захисну зону річки. І тому тільки така невиконання оцих вимог, які ставилися до захисної зони річки, привело до цих результатів, які сьогодні є у Підгірках. Подібна ситуація склалася і на окремих вулицях мікрорайонів Хотіня та Загір'я. Щоправда, у значно менших масштабах, аніж у Підгірках. Причини підтоплення будинків та присадибних ділянок аналогічні і є результатом бездумної господарської діяльності їх власників. Приміром, на вулиці Київській можна було наочно впевнитися у цьому. Біля будинку володінь тих господарів, які завчасно подбали про свою безпеку і розчистили та впорядкували водостічні канави, води не було. Озеро утворювалося там, де про існування і реальне призначення малих водовідвідних каналів, тобто тих самих фос, начисто забули. Коло марки вже нема, коло тебе фоси нема, коло дороги ще фоси нема. Ну труба, та труба ще там, де коло галів діють. Там, де коло галів діють, а більші фоси нема. То може проходить трошки, але там треба фосу. Але та вода йде сюди.
Та її, Боже, посити туди треба, ні, куди кудись. Горіла їхала, як вас вам не доходить. Вона горі берегом не піде, але знизу піде, а не горі берегом, так. Ну чого не піде, глибока фоса буде? Ну та яка буде фоса? Три метри, три метри. Нема людей три, як треба, то не буде три. Ну а чому не зробити? Я не хочу зробити. Принцип «моя хата з краю» знову отримав перемогу над принципом, який гласить, що спасіння потопаючого – справа рук самого потопаючого. Трохи інша ситуація склалася на вулиці Козуріза. Тут, через значне підняття рівня води у потоці з символічною назвою Грохотайло, який тече з-під кар'єрного дачного масиву, утворилося стихійне озеро на місці присадибної ділянки власників будинку номер 4. Об'єм води був настільки великий, що за кілька годин озеро розтеклося по сусідніх подвір'ях. Діаметр труби, яка слугує водовідводом Грохотайла, надто малий, щоб пропустити таку кількість води. Після повені 2008 року було прийнято рішення про заміну труби на водостік метрового діаметру. Проте роботи вдалося виконати лише частково, оскільки доступу для нормальної роботи комунальних служб тоді годі було знайти. Проблема полягає у тому, що русло потоку проходить через приватний сектор, і не всі власники землеволодінь погоджувалися на будь-яку меліорацію. Доступ до річок в багатьох місцях не дає можливість нормально обслуговувати річку. Ну, в річках такого типу, як Нунівка, Грохотайло, віддаль, береги мають бути чисті на віддалі 12 метрів, щоб був доступ до обслуговування, для очистки русла річок. Там можна тільки займатися сінокосінням і більше нічим. То, що ми природоохоронна зона, і ми бачимо і тут ми ззаді нас, і напереді, що там паркани підходять до самої води. Там практично обслуговувати річки неможливо. Ну, ми минулий раз прокопали там в перехід біля входу версу 7. Там труба стоїть діаметром 100 мм, і вона практично зараз наповнена на 1,80 мм, що прохід води допускає. А от там якраз біля городів, побачите внизу, ріка підступає до самого паркана, там обслужити неможливо. Але ми зараз створили такі три мобільні групи розпорядження міського голови, в яку включили працівників земельного відділу, працівників архітектури, правоохоронних органів, санстанції. Всі служби міста будуть включені, вони будуть мати закріплені за конкретним там дільницею. Вони мають попередити мешканців, які проживають на близько річки, попередити їх, що вони мають зробити, що вони мають забрати, щоб зробити доступ для проведення робіт по очистці русла ріки. Цьогоріч проблему захисту берегів річок та їх укріплення міська влада обіцяє не тільки зрушити з місця, але й вирішувати її більш радикальними методами. Цілком можливо, що для досягнення цієї мети до окремих калушан, які не дотримуються природоохоронних вимог та правил, буде застосовуватися практика адміністративних покарань.